Святити життя спасінню людей. Чи може бути більш благородніша ціль? Гостем нашої сьогоднішньої програми була саме така людина. Дивимось програму Інша сторона. Вітаю вас, Геннадій Петрович. Добрий день. Дякую, що ви, не дивлячись на свій такий загружений графік, сьогодні завітали на програму Інша сторона. Ви людина надзвичайно зайнята, і зайнята ви тому, що. Те все, що я про вас знаю, показує, що дійсно ви людина не така, щоб мала багато часу. Отже, ви зараз слухаєте, що ж я про вас знаю, а потім скажете, чи це все вірно, чи ні, можливо, щось до того додасте. Домовились? Добре, добре. Отже, Зубарів Геннадій Петрович, 66 років. У вас є троє діток і вже троє онуків. Зараз ви працюєте лікаром-онкологом. У вас 43 роки лікарського стажу. Досить багато. В минулому ви були головним лікарем обласного онкодиспансеру, і також були завідуючим міським відділом охорони здоров'я міста Львова. Е, окрім того, я знаю, що багато посад і інших ви займали, але всі вони пов'язані саме з лікарською діяльністю. Так. Геннадій Петрович, от найперше таке запитання, от що почався от ваш лікарський такий шлях? Ну, бачите, то так починається з самого дитинства десь там. Десь уже мріяли, брати? Да, так, десь, так, да. де таке. Мене, У мене не було в дитинстві вагань, яку професію вибирати. Так сталося, що в будинку, де ми жили, значить, була така в нас жінка, вона була середнього віку, дуже добре її пам'ятаю. Вона, вона страждала на тяжку хворобу. і... Все якось так виходило, що і, мені випадало там деякий час, мене просили подоглядати за нею. І, в принципі, от з того все і почалося. Скільки вам років тоді було? Ну, десь було років 12-13, десь так. І вже от тоді ви яскраво вбед... собі? Так, да. ну я так яскраво собі не уявляв. Ну, але так мені в мене так, е, таке бажання, якби як зараз можна сказати, з опозиції сьогоднішнього дня якби спробуджувалося так от mm -hmm. бажання допомогти mm -hmm. людині. І коли от це бажання вже в більш дорослому віці, можливо, там після армії, та, коли ви почали його втілювати, як сам? Я пам'ятаю такий момент, коли. Після е, здачі іспитів була співбесіда в медінституті. Uh -huh. А перепрошую, перед здачею іспитів була співбесіда, коли ти здавав документи на поступлення. То мене питали. Я знову їм то розказав за цю жінку. Вони кажуть, а що вас побудило? каже, от подати документи іменно в медінститут, то я йому скажу, вони трошки посміялися, бо напевно то було так. Ну я знаю, так з одної сторони, з одного сторони, то, напевно, було щиро, а з другого сторони, це було примітивно, може, дуже просто. Угу. Ну, але це було відкрито дуже, знаєте, ну, можливо, так, тому так. це викликало і, і, десь. Більше питань мені не задавали, хоча й інших мучили под... <див> довший час. А мене зразу відпустили. А чому от саме такий напрямок? Діяльності лікарської. Ну, бачите, так, якось воно було все-таки бажання помогти, помогти, угу. помогти людині. А особливо, бачите, в тих таких хворобах. От воно так і збереглося то бажання. Е, ну, ви знаєте, от я е, не лікар, але навіть я, от, читаючи різноманітні часом дослідження, Е, наскільки я знаю, от онкозахворювання останнім часом е, вони надзвичайно багато, тобто набирають е, такої, скажімо, е, кількості. Та тобто раніше, можливо, там 40 років, 30, коли ви вже коли ви вже були лікарем. Да. Чи така сама картина була з цією хворобою, чи трошки інакше? Е, ви правильно помітили, е, під тому ваган кологічних хворіб зростає з року в рік. І я от вам навіть скажу так, що коли я почав працювати онкологом, то захворювань кількість захворілих в нашій області, Львівській, було в два рази менше, ніж зараз. Uh -huh, uh -huh. Можете собі уявити, можливо, то і не є великі цифри. Ми брали тоді на облік десь порядка три тисячі чоловік в рік, а тепер беремо за шість, вже за сім тисяч. В рік. Геннадій Петрович, от скажіть, система, при якій ви і навчалися, і виховувалися, от все-таки це було при радянській владі, mm -hmm. вона стимулювала людину до розвитку, вона допомагала вам. Тобто, ви відчували якусь підтримку, скажімо, як молодий лікар там з боку держави? Коли працювати почав? Ну, я скажу, що ви розумієте, Обставини, при яких ми починали працювати, не? ми не можемо зараз якось зрівняти з тим, що зараз є. Ну, Тоді був певний устрій. Був певний устрій. І я вам скажу, що на зустріч, молодим спеціалістам на зустріч досить серйозно йшли. Uh -huh. От Представники влади і, і партії, яка тоді керувала суспільством. І... Помагали. Знаєте, Помагали. це питання не випадкове. У мене є товариш, який ну молодий, також чоловік, який працює хірургом. І Він каже: Олеже, якби я знав, що мені потрібно стільки років вчитися, а потім аспірантура. Та, а зараз мені і не дають і практикувати, і в лікарнях якби не доберешся до того, щоб тобі дозволили нормально. Працювати, заповняти так багато потрібно, каже, паперів, ти собі не уявляєш, ніхто не знає, скільки лікарю потрібно писати історію хвороб. Розумієте, тут зараз, як ти кажете, організація взагалі ця організація медичної допомоги, а так як робота хірурга, він каже в стаціонарі, певно, тут є, зараз же є якась, напевно, певна конкурентність. Зміти, можливо, в той час вона не була так е, видима, uh -huh, uh -huh. а тепер вона вже є, вона існує. І, і то не є з одного боку добутися до стола є проблема. Треба досить добре себе заявити і показати з одного боку. А з другого боку, це вимагає певних професіональних е, здібності. Uh -huh. і... І це, можливо, з цієї сторони, то є добре. Тобто, конкуренція, що вона то, завжди то немає, підвищує да, то, якість. Так, то, то дорога не має бути легкою. Угу, угу. А от ви кажете, так. дорога не має бути легкою. Все-таки, як ви вважаєте, лікар, бо кажуть, що лікар і священник це є покликання, це не робота. От як ви це розумієте, як ви це можете пояснити? Ну, бачите, якщо ми говоримо. З лікаря як особу от в тому плані, який ви задали питання, да, це є в певній мірі покликання. Це є, це є певний е, е, талант, який закладений в людині. І от е, Божа рука, якщо ми так говоримо, вона і зростає. Угу, угу. І саме вона дозволяє це, розвиватися да, в цьому, так? Да, так, так, да, так. Да, да. Геннадій Петрович, от е, ваша дружина, вона також лікар. Та. Е, я так підозрюю, я не знаю, звичайно, що мабуть, ви десь от в процесі там навчання чи вже практики, чи mm. ви зустрілися як от як в сім'ї двох лікарів, які постійно зайняті були професійною діяльністю, от троє дітей. як? Ми, ми, ми зустрілися якраз після інституту на роботі в Миколаїві. Тут в нашому Львівському Миколаєві. Mm -hmm. Я тоді працював вже. На посаді заступника головного лікаря в Миколаївській райлікарні, а вона приїхала працювати гінеколо-акушером. І ми там якось так зустрілися. А потім вже створили сім'ю і, і мали і на роботу їздили кожен день в Миколаїв. А як чергували, то лишались на роботі. Ну, Тут батьки Тут батьки нам дуже сильно допомагали, бо дітей треба було лишати. Або вона там була з ними, а я там лишався на роботі, або я там був вдома, а вона лишалась на роботі. Uh -huh, uh -huh. І так ми мали по 7-8 чергувань в місяць. От. Ну, нічого там. Батьки Батьки нам допомагали дуже добре. Ваші діти, от, е, вони обрали такий самий шлях, як е, б... да, ви... всі, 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 Всі мої діти лікарі. Також Напевно, всі лікарі, ми їх переконали в тому. Бачите, мабуть, дійсно ваш досвід, ваш приклад, дав їм такий хороший старт для того, щоб вони також пішли цією дорогою. Добре, Геннадій Петрович, ми зараз тут зробимо невеличку паузу і потім повернемося до нашої розмови. Геннадій Петрович, повертаючись до наших роздумів, до нашої розмови, чи зустрічалися ви у своїй лікарській практиці от за стільки років, з такими, чи то зціленнями, чи то, як кажуть, в народі чудо, коли дійсно от людина була, можливо, оперечена, і ви бачите, як лікар, що от це ви знаєте, що це чудо? Бачите, так, щоб то було. Щоб то було дуже якось цей в прикладах, дуже багато, то, напевно, я не можу такого сказати. Але з другого боку, є, розумієте, є дійсно, що деколи ми по логіці своїй лікарській можемо сказати, що з хворим питання досить песимістичне з прогнозом, угу. але випливає такі. Моменти, коли ми потім зустрічаємося через певний час, він прекрасно себе чує. Хоча й ми вже якось підводили риску. Угу, угу. І тому то спонукає в деякій мірі, не втрачати тої надії ніколи і робити все, що тільки можна, і залежно від нас, для того, щоб людині допомогти. Угу. Геннадій Петрович, от, я, окрім того, що все прочитав про вас, що я знаю, я знаю ще декілька факторів mm. вашого такого, особистого життя, можливо, mm. це вже не професійна діяльність буде. Е, ви є також е, людиною глибоко віруючою, І навіть у громаді місцевій, яку ви відвідуєте, у Львові тут. Е, ви також є і служителем слова, тобто yeah. ви проповідуєте. Yeah. От е, Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш шлях віри? Mm. Шлях віри. Ну, то все, все відбувається, так розумієте. По... Бог все веде. Нема е, такої людини, щоб Бог е, в житті тої людини не виявив себе. Як це сталося у вас? А тут була так, от якраз та ситуація. Я ніколи тим не цікавився. Тобто релігією? я ніколи не цікавився. Так, як всі, ми всі жили, то ми цікавилися іншими речами. Світ, як це річами, тими устрою політичними, ну то таке життя буденним життям, але перспектива була. перспектива була. Скажу, напевно, може, щоб не займати досить багато часу, що то була така ситуація, от якраз як я 91-рік, коли сталася переміна суспільного ладу. Так. так? Коли одна політична формація відійшла, а тут, розумієте, ми стикнулися, для нас то було несподівано. Ми того не очікували. Ну, так. А тут перед нами помінялася повністю ситуація. Прийшли другі люди зовсім, і команда помінялася, нас попросили, щоб ми звільнили місце. І то, напевно, нормально все. То нас не гнали. Ну, так, навигання. зміна. да. І тут на наших очах, розумієте, почала народжуватися нова держава, розумієте? Держава, не та, що була, там є різниця досить серйозна була, бо то була держава, яка народжувала таку формацію, як. Радянська людина, угу. для якої був уготований певний устрій, який наближувався до розуміння повноти щастя. Угу. Ну, і місця Бога там не було для людини. Так, то було рукотворне. А тут народжувалася держава, де е, радянській людині вже якби місця не було, а тут народжувалася е, національна держава народжувалася. розумієте, тут Зміст українець зовсім інший став. І була певна розгубленість у багато. У, знаєте, як то є такий, між іншим, Роман Толстого Олексія Алексія Тостого, по мукам». Uh -huh. Бачите, і досить багато людей попало в цей круг. Певний, да, то була криза, і духовна, і соціальна, і. І з роботою, то все було певний кризисний стан, і треба було знайти своє місце, розумієте? Іначе, особливо, коли ти сам не знаєш, хто ти є. Якщо тут ми кажемо за державу національну, розумієте, хто ми є? Не зрозуміло, бо в нас, наприклад, в моїй родині є євреї, українці, білоруси і росіяни. Ну так. Так, якщо йти тим шляхом розумієте, і шукати себе там. То, певно, то смішно навіть. То треба розірвати сім'ю. Да, ні, ну то смішно, розумієте. І, це, і тому були певні, звісно, складності і переживання, розумієте. Треба В бу... один фундамент рухнув. розумієте. І треба, шукати і треба було інші, шукати, на що стати, як, на що спертися. От Знайти себе треба було там. І то було досить непросто з одного боку. А з другого боку, Виникли певні проблеми зі здоров'ям, угу. які потягнули за собою місяці лікування. розумієте, Так само. І тут і звичне питання, що робити і хто винний. розумієте, Починає філософськи заходити в голову. Ну і тоді сталася така ситуація, що моя жінка познайомилася з нашими лікарями. Які якраз були членами Церкви сьомого дня. І запросили її на виступ, там концерт був духовний. І в той час вона відвідала, прийшла і мені розказувала за це. Я так послухав. Так. І потім, значить, бо я був в роздумах цілий час, от про те, що ми зараз говорили. І все мене то питання муляло. Як? І вони мені організували зустріч з пастором, був такий пастор тоді у Львові церкві 2000 дня Олександр Романов. Угу. Ми його запросили, запросили до себе. Він прийшов з жінкою, відвідав мене, що мене досить здивувало. І відбулася розмова. Я намагався вияснити. Чому ж справа? Чому так все сталося? <смі> я дошкуляв тими питаннями, а він мені розказував за Ісуса Христа. Я спочатку не міг зрозуміти, чому Він мені про то говорить цілому. Яке час. співвідношення цих двох різних да, тем, так? Я ніяк не міг знайти розумієте, стиковку того всього. Він розказував так, інтересно, і це, але воно мене не зворушило. І ми розійшлися, як би так, так, при своїх інтересах. І як він пішов, розумієте, тоді мені. ага, тоді Я ще його спитав таке питання, значить, він мені розказував. Я не кажу, що він мене теологічно нагрузив. Ні, він розказував так доходчиво і торкнувся там суботи. Я тоді задав питання кажу, що ви такі всі розумні. Що всі в неділю, а ви в суботу. А мікав, потім я вам дам от, залишу Біблію, кажу, почитаєте собі і пішов. Ну, я тоді відкрив де, так, для інтересу. І знайшов те місце, яке він показав за суботу. І це стало перше знайомство у вас з Біблією? Взагалі? Так. Я прочитав. Так, воно виходить, що дійсно так. І для мене потім не було питання. Чому то субота має бути Суботи. суботою? А потім я вже так сидів і думав, і думаю, дай почитаю той Євангеліє, за яке він мені говорив. І я його так прочитав, той Євангеліє з таким духом е, наукового атеїзму. <с. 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 На якому нас навчав. Не не, і, і знову там я нічого не знайшов такого, щоб мене зацікавило. Так, то було пізнавально в деякій мірі щось таке. Але щоб я сказав, що я там зрозумів зміст того Євангелія. Тобто я... якогось такого, Ні. знаєте, прозріння Ні. не було. Ні. І тоді е, сталося так, що е, вийшла можливість відвідувати церкву. Угу. То перший раз я пішов в цю церкву, і це мене тоді і зворушило, напевно, е, більше всього. Бо я, як прийшов сюди, от, в місцеву громаду, я побачив якихось дивних людей, ви розумієте? В чому ж вони дивні були? О, от вони, бачите, загальний вигляд. Uh -huh. Зумієте, тут бурхливі політичні бурі за дверима то зовсім спокійні люди. Рівноважені. І Якісь дружелюбні такі, розумієте, посміхаються і з відкритими обличчями і дуже здоровими обличчями. То я зразу, як, як лікар, лікар ви відразу від це побачили. Ти відрізняюся тим, що то є здорові люди, ви розумієте, навіть кольор обличчя, розумієте. А потім я зайшов вже всередину, от і, і, був присутній на служині, і мене дуже дивувало, розумієте, чому і прості люди там не було якихось науковців, якихось вихованих. І в університетах людей, то прості люди, робітники, виходили, говорили такі речі, що для мене то було взагалі незрозуміло, не як то можна взагалі говорити про то. Які ж то треба мати знання, щоб говорити таке, що, вони, що я чув з їхніх уст. Я ніяк не міг то второпити. Я ходив декілька разів слухав і не міг зрозуміти, чому так? Чому? І тоді я вже другий раз. Тоді читав Євангелія, я я починав вже розуміти. тоді, uh -huh. І то мене дуже зацікавило. Ну, і тут я познайомився вже з е, людьми церкви і так потрошки відвідував. Служіння, а потім ми хрестилися з Наталкою раз. Угу. А от як ви разом з дружиною хрестилися? Та як відреагував робочий колектив на можливо те, що ви з такого лікаря з одного сторони дивувалися, а з другої сторони деякі розумієш, не висвітловляки? Каже, де ти де ти зайшов? Де ти куди ти зайшов? Яку до церкви ти зайшов? розумієш? А чи можна сказати, що от ваша лікарська практика, ваш підхід yeah. до роботи, можливо, до складних операцій, там, yeah. до хворих, що він якось змінився з того так, моменту, безперечно, що. Безперечно. З часом змінився? З часом змінився. Тому що е, змінилося само відношення до тої роботи. Uh -huh. це, це є досить важне, тому що раніше ми. Розумієте, як би так просто сказати, дуже надували щоки, що ми такі розумні, що ми можемо це зробити, вміємо. І, розумієте, тепер навпаки, тепер, як йдеш в операційну, то просиш Ісуса Христа, щоб Він використав тебе як інструмент. І я як іду, то я покладаюсь на нього. Це зовсім інша речі. Знаєте, я отак думаю про себе. Звичайно, ніколи не хотілося б опинитися на операційному столі, але не. якщо б вже привелося. То дуже би хотілося потрапити до такого лікаря, який би от, молився дійсно перед операцією. Це, так, мабуть, то, велика перевага. Ми попадаємо до одного лікаря, до нашого Творця Бога. А вже хто там стоїть, то навіть ви розумієте, те, що стається там, це є все в, в, в волі Божій. Але коли ти то розумієш, то вся робота, яка там здійснюється, вона зовсім другий відтінок має. Uh -huh. І друг, другу ціль Угу. Uh -huh. Добре, ми в цьому місці знову зупинимося на перерву і потім продовжимо через кілька секунд. Uh -huh. Знаете, ви як людина, яка от присвятила своє життя м допомозі людям. Разом з тим, ви, мабуть, бачили набагато більше, ніж звичайна людина, якийсь працівник, робітник. Ви бачили набагато більше болі, хвороби відповідно і смерті. От як ви дивитесь на це питання, на, на страждання людини от зараз, уже з боку е, такої людини віруючої і лікаря разом з тим? Е... Напевно, тут треба до того доречно сказати при цьому, що не, треба поступати, розумієте, людина, люд, світ б'ється за тривалість життя. Угу. Ну, як то відбувається, то ми бачимо, і... але з того мало що виходить. Бачите, а я вже так думаю, що напевно то треба дивитися на ту, на ту річ, на річ здоров'я, тривалості життя і смерті, Трест позиції Євангелія. Євангелія то є е, свого роду універсальний середник, лік угу. від усього, що стається з людиною в цьому світі. І коли ми читаємо Євангелія і читаємо е, те що робив Ісус Христос, коли перебував на землі, ми маємо поступати таким самим чином. Ми маємо служити людям, так як Він служив. І саме головне, що треба служити. Е, Без користь, безкорисне uh -huh. служня. Uh -huh. Безкорисне служіння, щоб людина могла. Е, Прийняти цю любов, Бога, яке передається, змітьте. От що для вас означає 에... взагалі от бути здоровим? Здоровим. Бути здоровим це цікаве питання, тому що е, ви знаєте, що фор... е, е, наука на сьогоднішній день ще не може кінцево сформулювати, е, що то є здоров'я. Uh -huh, uh -huh. Там задіяні всі фактори: і соціальні, і політичні. І екологічні, і національні, і, і дуже багато є середників. І в тому всьому можна навіть запутатися. І тому підняти цей, цей, цей такий досить важний в людському житті ну, поняття це досить складно. І десь треба ж прикласти, як кажуть, Зусилля, як ми так розуміємо, то здоров'я. Розумієте? Якщо йти по тому сценарію, що то залежить від, то, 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 від екології, політичного устрою, національності, і географії, клімату, і так. Тяжко, тяжко прикласти зусилля, то є дуже багатогранна, велика робота, яка все не є стикована, все є обмежена ресурсами, і людськими, і матеріальними, і так далі. І так далі. У Бога на відміну від того, є досить універсальний метод. Угу. розумієте? Аж цікаво. Є різниця величезна. Значить, Він все, ну можливо, знаєте, універсальний лік, От деякі, значить, можливо, як читають Біблію і перший розділ, і там є дерево життя. Так. Знаєте, як Адам і Єва мали доступ до дерева життя і були створені для того, щоб жити таким чином вічно, то тобто нам говорять про те, що тіло все-таки не було таким, яке могло вічно існувати, правда? І тепер ми втратили то дерево життя. Ну, то така одна теза така, але, але разом з тим ми його маємо. Ми його маємо, дерево життя, ви розумієте? І то треба прийняти, тому що як ви відкриваєте Євангелія і починаєте читати, і там є всі пелістки з того дерева життя, викладені там. І ви там можете їх знайти прийняти. Чуєте? Для угу. того, щоб отримати життя вічно. Тобто, е, Оце є міркувань... універсальний лік. От туди Тоб... треба дивитися. Тобто з ваших міркувань людина да. спочатку має, ну я так зрозумів, принаймні, да. людина спочатку має зосередитись на, ду... на духовному здоров'ї. Так, здоров так. так. Ну, Але тут середник, який, я, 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 от як, він, як Ісус Христос, це здійснював, нам не треба тут щось видумувати, там написано чітко: посередник було тіло угу. людське. Яке страждало uh -huh. від того, що відійшло від кого? Від Бога. Tá. І тепер через тіло, от, помагаючи людям, які були снедолені, хворі, загублені, принижені, він знаходив їх для того, щоб підняти їхній дух і щоб та душа З uh -huh. uh -huh. Змерто, щоб стала живою. І це. Навіть от зараз відбулося недавно релігійне свято Пасхи. Так. В, у кожної людини є можливість Воскреснути е, з Ісусом Христом у цьому от житті, що мене Воскресіння. Воскресіння це нове життя в Ісусі Христі. Угу. А... Я не знаю, як то я так говорю, але треба зрозуміти, що прийняти то, Господь дає всіляку можливість. І ми, читаючи, не треба. Читаючи Євангеліє. чітко Ісус Христос, який у людській подобі пройшов через всі ті випробування, нам каже: робіть, як написано. Бо так написано, робіть так, і ви отримаєте полегшення, бо болюче є все тіло. А через тоді, як тіло дістає ту допомогу через Ісуса Христа, коли воно сповідує те, що воно говорить. Тоді народжується вже відроджується дух, народжується віра, яка потім веде людину. Угу. Угу. То досить цікаво. Але поряд з тим, зна緊, що цікаво, що в Євангелії він задає ще таке питання: а чи хочеш ти бути здоровим? Ну це, мабуть, дуже важливо. Я думаю, чи ми хочемо бути здорови? Просто можливо це питання набагато глибше. Чи ми просто хочемо випити таблетку і позбутися головної болі і знову робити те, що робимо? Геннадій Петрович, от мене завжди цікавило питання. Як бережуть своє здоров'я власне, самі лікарі? От е Чи є у вас якихось от таких пару е тез е важливих, які можливо були би корисні для всіх людей і для глядачів наших? Е що от я як лікар знаю, що для того, щоб бути здоровим, ну я скажу вам, що в 66 років ви такі бойовий ще, дядько, знаєте? Mm -hmm. І чи є у вас якісь такі там попурк там декілька тезів? Що робити, чи не робити для того, щоб бути здоровим? Ну, Бачите, для нас, для адвентистів, що робити, питання нема. Ми знаємо, що треба робити, бо Бог нам то відкриває. І ми знаємо, не треба надзвичайних шукати лік. розумієте, Вишукувати, треба користувати тим, чим дає Господь слухатися Його. І нас, за нами стоїть тільки воля, чи ми хочемо бути здоровим. Що, що значить наша воля? Це не стиснути зуби і вичікувати щось такого що тяжкого треба зрушити, щоб потім отримати полегшення. Uh -huh. Наша воля прикладається до розуміння вибору. Uh -huh. Ми вибираємо те, що говорить Господь. Все, оце наша воля. Ми вибираємо те, що говорить Господь, і то робимо, що Він говорить. Це одна сторона питання. А з другої сторони, нам відкрите то. Не треба нічого особливого. Треба дотримуватися здорового способу життя. А як його розуміти? Той здоровий спосіб життя? Бо є. Ну, Можливо, у кожного є своє, а сьогодні мається різних теорій і всього того, що таке здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, Ісус Христос його так само відкриває. Розумно спілкуйтеся з Богом. А крім, крім того, використовувати всі середники, що нам полишав. Що стосується природних е, засобів, це стосується і використання сонячного проміння, води, повітря, харчування, фізичного навантаження, відпочинку. Оце о, все формує той, розумієте, якби той базіс, на, на, на якому Господь Бог творить чудеса, uh -huh. бо він не буде вас. З другого боку, хоча Ісус Христос може зцілити любу людину. Любу хворобу. так. Да. Але саме головне, щоб ви залишилися в розумінні, що ви більше так жити не будете. Тобто, Якщо... це є набагато да. важливіше, да. ніж. Жити. Щоб ви зупинились на тому, і тут вкріплялися в Ісусі Христі. Якщо ви повернетесь назад, вас чекає. Е, ясно, що небезпека, е, Захворіти Петрович. ще гірше, як ви хворіли. Е, дякую. Отже, ми бач... я бачу, що наш час вже збігає до кінця. Mm -hmm. Ми завжди завершуємо нашу програму таким бліцопитуванням. Тобто, mm -hmm. у мене є 10 коротких запитань, а mm -hmm. на які потрібно 10 коротких ваших відповідей. Ну, Ви мені їх не показували. Я їх не показував <гум> вам, <гум> та, тому ви не знаєте, що це запитання. <гум> потрібно відповідати щиро і, <гум> і швидко і коротко. Yeah. Yeah. Домовились? Добре. Отже, де б ви хотіли жити? Ясно, що в царстві Божому. Угу, добре. Що найбільше цінуєте в людях? Я... Щирість. Щирість. Так. Якими б ви хотіли бути? Ну, Я, напевно, більш досконалим. Що б ви змінили, якби можна було повернути час назад? Можливо, можливо я би змінив єдине тільки. Термін, коли я познайомся з Ісусом Христом, uh -huh. щоб він був раніше. Uh -huh. Зрозуміло. Ну, тепер казкова ситуація. Я що ви на березі моря з казки Олександра Пушкіна, там, де золота рибка, і у вас є можливість дати їй три свої бажання uh -huh. до золотої рибки. Я як так. Ну, б... well, Перше моє бажання, звісно, це буде таке, щоби. То відчуття Божої близькості, <гум> Добре. щоб воно було з нами. Зміни. І безперечно, тоді вже більше тоді просити нема що в тої рибки. Все. <гум> Зрозуміло. Одна за всі три. Так. Добре. Що на вашу думку є щастям? От якраз близькість. От близькість до Ісуса Христа. Це є щастя. Угу. Як ви відчуваєте Божу руку, ну, то більшого щастя нема. Добре. Три якості, за які, на вашу думку, вас поважають люди. Тяжко сказати таке. Не можете сказати Не, так. Я, напевно, без коментарів. Як Пропустимо, його, Пропустимо. Мрія всього життя. О, зараз зараз моє життя. Ну, я знаю, напевно. Найбільше розуміти, найбільше повно, от, щоб ми могли відкрити Бога для людей. Угу. Ну і останнє запитання: ваші перші слова, які ви скажете, коли станете перед Богом? <рес> Алілуя! Алілуя. Ну, знаєте, мабуть, і програму нашу ми закінчимо так само такими словами. Алілуя. Я хочу подякувати вам за цікаву розмову. Знаю, що ви продовжуєте далі практикувати, працювати лікарем, служити людям і разом з тим служити Богу. Тому я хочу побажати вам також міцного здоров'я. і дякую, дякую вам за участь у програмі. «Інша сторона». Так. слава Ісусу! До побачення.